Команда на останньому місці, але в них там помінявся тренер, який кваліфіційний тренер з Інгульця. Він вивів команду, як я знаю, в першу лігу. Прийшло 3-4 футболісти, які грали в першій лігі. Я думаю, нам розслаблятися в якому випадку не можна. Вони на останньому місці і вони явно хочуть доказати, що це не їхнє місце. Так що, я думаю, завтра дуже тяжка гра. Ми настраюємося тільки на перемогу, бо ми граємо вдома для наших вболівальників. Завтра дуже тяжка гра, я повторюю ще раз, і ми настроєні на перемогу.